Флорбольні вихідні у Запоріжжі. Для поціновувачів клюшки та м'яча в Україні започаткували новий турнір – Всеукраїнська флорбольна ліга. Формат змагань подібний до чемпіонату вищої ліги. Спочатку кілька турів у різних містах, а потім матчі плей-офф за звання чемпіона Всеукраїнської флорбольної ліги. С одной стороны, это лига возможностей. Здесь в этом турнире проще принять участие. Не надо проходить какие-то там большие этапы квалификации, как чемпионат Украины. И в то же время в этом турнире участвует довольно широкая география команд, как команды с высшей лиги чемпионата Украины, первой лиги, любительской лиги. Ну и в Запорожье, конечно же, на такой площадке всегда одно удовольствие играть. И команды об этом говорят, и мы с удовольствием здесь уже выступаем. Вже п'ятий сезон у нас почався в Запорожжі. У цьому турнірі честь нашого міста відстоював флорбольний клуб Запоріжжя, а область представляли багаторазові чемпіони України Мелітопольська «Скала» та їх резервісти «Скала-2». Запорізька команда у першому ж матчі турніру влаштувала справжній трилер у поєдинку з флорбольним клубом «Южне». Поступаючись 0-3 у ході зустрічі, запорізці не здалися. Спочатку Андрій Білов відіграв один м'яч, потім Артем Коваль холоднокровно реалізував буліт. Рахунок 2-3 протримався недовго. Южненці тут же забили четвертий м'яч. Але й за рахунку 2-4 флорбольний клуб Запоріжжя знайшов у собі сили та відігрався. Андрій Білов максимально загострив інтригу, а за 26 секунд до завершення зустрічі запорізці заробили буліт. Артем Коваль знову проявив дива холоднокровності. Я не могу передать эти эмоции, особенно после последнего гола, когда все трибуны были в восторге. Это просто, ну, большое спасибо трибунам, прям это восторг. У підсумку, окрім цієї нічиєї, запоріжці у 7 матчах стартового туру Всеукраїнської флорбольної ліги здобули 3 перемоги, 2 нічиї і двічі програли. Ребята занимаются 3 года. Сейчас мы уже вышли в высшую лигу Украины. Это у нас первый матч на турнире. И мы показываем, сейчас мы ищем пока свою игру, но в целом хорошие результаты. 100% результат за підсумком стартового туру ВФЛ показав головний фаворит і багаторазовий чемпіон України Мелітопольська «Скала». Проїхавшись катком по резервістам Вінницького «Маяка-2» у дебютній грі турніру 16-0, «Скалісти» оформили розгроми й у інших 6 матчах турніру. Звісно, ми ставимо максимальні задачі. Ми ставимо задачу виконувати установки тренера, але при цьому... При этом мы не забываем о нужном нам результате. Мы играем на победу и в высшей лиге чемпионата Украины, и во всеукраинской флорбольной лиге. Этого у нас не отнять. За підсумком стартового туру Всеукраїнської флорбольної ліги очолила турнірну таблицю Мелітопольська «Скала». Запорізька команда утримує 3 місце, резервісти «Скали» – 6. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.